Платникам податків час зайти у свої електронні кабінети, знайти там повідомлення рішення щодо сплати податку на майно за 2022 рік та перед тим, як сплатити, перевірити, чи немає розбіжностей. Платники податку мають право провести звірку з податку на нерухоме майно щодо об'єктів нерухомості, щодо площ таких об'єктів, розміру ставки та щодо права користування пільгою, а також суми нерахованого податку. Щодо земельного податку, платники податку мають право провести звірку щодо кількості та площ земельних ділянок, щодо розміру ставки, права користування пільгою, суми нерахованого податку. Якщо власники земельних ділянок та квадратних метрів у платіжках виявили невірні дані, чи відбулися певні зміни у самого платника податків, треба звернутися до податкового органу. Побачили розбіжності між даними контролюючого органу та даними, які містяться в їхніх документах на право власності чи користування майном, вони мають право звернутися з письмовою заявою до контролюючого органу та провести звірку. Якщо підтверджуються розбіжності, попереднє податкове повідомлення рішення вважається відкликаним та у разі необхідності формується нове податкове повідомлення рішення. Після звірки даних протягом 60 календарних днів треба сплатити податок на майно з моменту отримання податкового повідомлення рішення за вказаними реквізитами. Податківці нагадують, податок на майно включає плату за землю та нерухомість, ставки яких встановлюються територіальними громадами. Є важливою складовою податкової системи та виконує не тільки фіскальну функцію, а й сприяє вирішенню основних соціально-економічних проблем на місцевому рівні. Тому податок на майно є одним із основних джерел забезпечення стабільності місцевого самоврядування. Так, протягом січня-березня 2023 року фізичними особами сплачено майже 42 мільйони гривень податку на майно. З них 27,2 мільйони гривень за землю, решта за нерухомість. Ці кошти не тільки поповнили місцеві бюджети, а відповідно і економіку та боєздатність української армії, що протистоїть ворогу. Кампанія сплати триває, податківці закликають закарпатців бути свідомими і активними.